Я ні. Я в мене дуже таке мнення. Ну, я би хотіла, щоб помінялась власть, але там я це висловлювати ніяк не можу. Я просто тримаю при собі все. А багато людей, вони, напевно, і бояться їхати в Україну. Так, багато бояться. Але ми робили весілля літом тут, в Україні, мого сина. А мої друзі поїхали. Но деяких не пустили батьки друзів сина, того, що боялись, що в Україні опасно. Ну, а скільки люди. Років ви вже живете там? Я з 91-го року. О, це вже. Ну, да. Так. Але мене, ми в Вінницькій області, у мене батьки, я завжди приїжджаю туди. Ну, от є спілкування, наприклад, там друзі якісь є, там знайомі, і ну, десь в компаніях обговорюєте ситуацію, яка є в Україні. Чи нема такого, що, наприклад, у вас є думка нормальна, тобто адекватна думка про ці всі події, а інші люди от хочуть вам якось нав'язати, що ти не права, ти там неправильно думаєш, ти не дивишся телевізор, чи нема такого? Є такі люди, але вони, ми, знаєте як, ну там є родичі, там які, ну ми просто не обсуждаємо ці теми вже років два, то що у кожного є своя думка і сваритись ми не хочемо, і тримаємо кожен свої. Скажіть, будь ласка, а от цих солдатів, яких привозять ну, в гробах фактично з війни з Україною, як там от це скривається, чи це відкрито є, тобто що ці люди загинули на території України? Є, я знаю, люди, які в Росії, які це питаються через Фейсбук, різні там якісь в соцсеті цю тему піднімати, але більшість це все осуждають, ну, не дуже вірять. Ну, як завжди, є люди, говорять між собою, але не дуже вони це обсуждають відкрито. Ну, так, на кухні. Я думаю, тобто що... за це ще можна потрапити до в'язниці, так? Я... Ніхто не знає, можна чи не можна потрапити, але краще не ризикувати. Ну, дуже там... А от ви сказали, що ну, хочете, щоб влада змінилася в Росії. Чи робиться у суспільстві щось для того, щоб змінити владу і змінити взагалі цей устрій, який на сьогоднішній день склався в Росії? Ну, є партії, які питалися це на виборах недавно, там які зайняті, але вони не прийшли в Думу по балам, там, по цим процентам. А як ви вважаєте, є фальсифікація виборів в Росії? Ну, кажуть, що є. Я сама не бачила, але мені розказували, що люди, що... Хто там в якихось цих комісіях сидять? Дивіться, ще таке питання. Чи правда, що єдина Росія там всім заправляє? Так. Да. Це правда, так? Звісно. Да. Це так, так. Добре, а ваша така суб'єктивна, може, думка, якщо зміниться все-таки влада, поміняється трохи та політика по відношенню до України, то й люди змінять свою думку, стануть більш... Я... Там нема такого, в суспільстві нема агресивного настрою по відношенню до України. Ну, є віддільні люди, у кого є агресивне. Ну, ми навіть по роботі сталкуємося, що ми з Україною ж працюємо, ми товари українські в Росії продаємо, але є клієнти деякі, які категорично з українським. Ну, це там один там на 20-30. Ну, чи зміниться? Взагалі це дуже важке питання по поводу зміни влади, і хто може прийти там, і як це все. Я не дуже в цьому розбираюсь, щоб розуміти. Я дуже люблю Україну, тому що я сама з України, і мені б хотілося, щоб вони теж не настраювались проти звичайних росіян. Теж тут так само йде якась пропаганда, що приймали, що це временно все, це пройде, і ми дійсно, вважаю, дуже близькі народи. Я не знаю, як це. Не то, що я хочу, щоб це об'єднили там Росію з Україною чи щось таке. Так, да, ну жили як повинні жити. Хороші сусіди.